Цього разу ми навчимося перетворювати одиниці довжини. Для початку звіримося. Один метр це фактично один сантиметр по сто разів. Отже, якщо кількість метрів помножити на 100, отримаємо рівноцінну кількість сантиметрів. Наприклад, у випадку 3 метрів 3 помножити на 100, то 300 см. А зараз перейдемо до прикладу. Спочатку звернімо увагу на метри. Далі перетворимо метри на сантиметри. Помноживши метри на 100, отримаємо кількість сантиметрів. 5 метрів множимо на 100 та отримаємо 500 сантиметрів. Далі проводимо обчислення із сантиметрами. До попередніх 500 см додаємо залишкові 20 см та отримаємо 520 см. І нарешті записуємо відповідь у верхньому боксі. Таким способом ми виконали обчислювальні дії. А зараз потренуємося. Натисніть на паузу та спробуйте виконати завдання. Після того, як закінчите, натисніть знову та перевірте ваші відповіді. А зараз звіримо відповіді. Таким самим способом перетворимо 6 метрів у сантиметри. 6 метрів дорівнює 6 помножити на 100, тобто 600 см. Далі проведемо обчислювальні дії із сантиметрами. До попередніх 600 см додаємо залишкові 35 см та отримуємо. Шістсот тридцять Продовжуємо. Друге завдання. Його виконуємо так само, як і перше. 9 метрів це 9 помножити на 100 900 см. До них додаємо залишковий 51 см та отримаємо у відповіді 951 см. Чи вийшло у вас правильно виконати обидва завдання? Насамкінець повторимо вивчений матеріал. Спочатку звернімо увагу на метри. Далі перетворимо метри на сантиметри. Помноживши метри на 100, отримаємо кількість сантиметрів. 5 метрів множимо на 100 та отримаємо 500 сантиметрів. Далі проводимо обчислення із сантиметрами. До попередніх 500 см додаємо залишкові 20 см та отримуємо 520 см. І нарешті записуємо відповідь у верхньому боксі. Таким способом ми виконали обчислювальні дії. На цьому ми завершимо наше сьогоднішнє заняття.